З надією і в серці хвилюванням вступаємо у новий для нас рік. В душі у нас заховані прохання, щоб жили ми не гірше, ніж торік, щоб кожному прийшла у гості радість, а щастям переповнювався дім, щоб всі пізнали щиру Божу милість, щоб успіх був присутній завжди всім. Хай прийде мир, якого нам так треба. Хай вдома будуть всі в кругу сім'ї, бо бути разом – наша та потреба, і в мирі жити – головне в житті. Нехай всі рідні будуть в нас здорові, щоб мали ми підтримку кожний день. Вони у нас єдині і чудові. Давайте пам'ятати це щодень, щоб наші друзі часто нам дзвонили, щоб зустрічали щиро і з теплом, щоб ми у вірній дружбі з ними жили, щоб панувало щастя із добром. Нехай цей рік, який пройшов минуле, з собою забирає всю печаль. Хай стреться смуток назавжди в минуле, хай вітром віднесе далеко вдаль. Хай прийде те, чого кожен бажає, нехай здійсняться мрії, що в душі. Хай пісня щастя у серцях лунає, що огортає радістю в журбі. Нехай любов в обійми огортає, нехай дарує справжні почуття. Хай кожне серце вірність зігріває, бо лиш любов – продовження життя. Хай новий рік несе добрі новини, і хай погода тішить нас завжди. Хай нас вітають позитивні зміни, а молитви рятують у біді.